Сергій Неліпа – співвласник підприємства, що виробляє гідравлічні інструменти. Такі інструменти можуть підіймати велику вагу. Чоловік розповідає, двічі евакуював своє виробництво через агресію Росії. Вперше перевозив обладнання у 2014 році, тоді переїхав у межах Донецької області. З початком повномасштабного вторгнення Росії вивіз підприємство на Хмельниччину. При початку бойових дій все зупинилось, виробництво зупинилось, всі проекти зупинились. Трохи там попрацювали в кінці лютого та на початку березня в якості допомоги Збройним силам. Дізнався про програму релокації підприємств, подав заявку. Сергій Неліпа каже, зараз орендують цех та відновили виробництво. Частину обладнання також орендували, бо, власне, вивезли не все. Два токарних верстати, фрезерувальний верстат, прес випробувальний, навіть не прес, це рама випробувальна, 800 тонн у нас була. Виробляємо гідравлічне обладнання, домкрати, знімачі, насоси, маслостанції, преси. Тут, на Хмельниччині, розповідає інший співвласник підприємства Віталій Кіцмен, ремонтували гідравлічні підіймачі для літака «Мрія». В комплекті три підіймача гідравлічних. Два були просто неробочі, які стояли. Третій був в Гостомелі, там його побило. Залетіла ракета, побило, повибило осколками, погорів він там. Віталій Кіцмен каже, 160 тонн зводить один такий підіймач. За словами чоловіка, підприємство взялося їх ремонтувати, бо вже мало досвід. Два підіймачі зробили за місяць, третій протягом двох. Треба було підійти, немає кресла, немає там технічно, як їх робити, які розміри там. Немає з чого їх брати, інформації було дуже мало. Ми займаємося, з 10-го року займаємося, навіть більше займаюся цим, тобто є досвід. Про роботу над цим проєктом Віталій Кіцмен каже. Це робота, яка там запам'ятовується, якою можна там з кимось поділитись там, чи розповісти. Всі знають, що таке літак «Мрія» і там якоюсь частиною до нього, там до його ремонту приклали руки. Якось так. Трошки гордість, може, якась. Зараз не вистачає спеціалістів, розповідає Сергій Неліпа. Токарі-фрезерувальники. Це от такі досить дефіцитні спеціальності, навіть в Донецькій області. З Дружківки із нашого підприємства евакуювалось близько 40% наших працівників. Вимушені були йти до лав Збройних сил України. 63 підприємства переїхали на Хмельниччину з початку повномасштабного вторгнення Росії за урядовою програмою релокації бізнесу із зони бойових дій або наближеної. Про це розповіла директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук. Якщо підприємство планує переїхати в одну із умовно безпечних територій, вони мають подати заявку через сайт Мінекономіки. В заявці просто зазначаються всі параметри – профіль діяльності, які вимоги до приміщення або до умов перебування. Катерина Савчук каже, переїзд «Укрзалізницею» підприємство оплачує держава. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельниччина.